сама Ріка, та сама мама, про яку ми вам сьогодні говорили, встигла врешті-решт. Ой, Ребекулі, ми до вас їхали майже 40 хвилин з центру. Ну, я просто, да. Привіт, Львів. Я так розумію, що це вже якийсь Нью-Йорк, а не Львів. То при тому, що ми недалеко від центру, але сюди їхати 40 хвилин. Ну, ми тупо тянуть були. Ну, може, півгодини, окей, трошки прибрехала, ну, в принципі, дуже довго. Так, ну, але, тим не менше, ти доїхала, врешті ми маємо можливість поспілкуватися сьогодні про події, яка відбудеться конкретно у Львові, конкретно мама Ріка буде сьогодні створювати музичне дійство. І дивись, я отак почитала ті прес-релізи, знаєш, як тебе описують, і там от цього разу прям віхи твоєї творчості. Ми от прочитали так. Копнули в мою біографію. Навіть не ми. Ми просто перечитали. І от у нас є питання. Як ти кажеш? Наскільки це, ну, влучно? Так, давай я буду перераховувати просто. Ти мені скажеш нам і нашим слухачам, чи то те найбільше, чим ти пишаєшся в своєму житті. Дивися, творчий шлях мама Ріка можна розбити на кілька етапів, пишуть сайти. Перша слава прийшла до неї у фіналі «Фабрики зірок 3». Погоджуєшся? Було. Далі озвучування мультфільму «Ріо». Це прям другий етап, це вважається. Крок просто наступний, щабель. Проміжковий двіж, ну окей, нехай буде. Потім настав період хіп-хопу, фанку і R&B. Після Ріо. Так, було. Да. Це Ріо тебе мені так? Іноді рве дах, мені зірвало дах, і я пішла. Да, я пішла. От що мультики з людьми роблять. На свої хліба, так. Да, причому головний персонаж була Перлинка, знаєш, Перлинку понісло, це ми так називаємо. В той самий час співачка потрапляє на обкладинку відомих журналів і входить до числа найкрасивіших жінок України. Ай-ой, боже, де це таке понаписано? Це так продаються твої квитки, жінко, щоб ти собі розуміла. Боже, це вона то купляла квитки, а то, що ви побачите сьогодні, це воно два за всіх різних поняття. Дивися, і наступне. Після народження первістка відбувається кардинальна зміна у творчості мама Ріка. Співачка тяжіє до зворушливих та особистих пісень. І там крапка далі. Так, це правильно. Насправді, після народження Давіда що я устаканила лівер, як я кажу, чуть-чуть. Ну, да, ну, чути, да, що дуже стала жіною, що розцвіла мама. Ні, ну, насправді це відображається в музиці, тому що я зараз співаю про особисте, про те, що болить, і мені здається, що це нормально в такий важкий час піднімати важливі теми. Оці всі сісі-пісі, там, це все. Хоча воно, в принципі, в творчості мами Ріки вже, слава Богу, відвалилось, коли я стала робити те, що мені хочеться. Але загалом те, що на в душі та й в музиці. Тобто, як ми визначили 50 на 50. Не все звідти важливе, але все ж таки якісь такі етапи, їх не обминули. Головне. Щось трошки якусь правду написали. Написали, так? Було. Дивись, я так почитала, що в тебе там в коментарях відбувається в соціальних мережах, що в Ютубі твориться, і дійсно деякі кажуть, а мамка вже не та. Або вона втратила той дикий кач. Вона стала дійсно мамою. Ребята, в мене після вчорашнього концерту в Тернополі нахрен розірвані коліна. Боже. І просто, ну да, в мене всю ніч валила тахікардія, я заснула в 5 ночі, бо я просто не могла заспокоїтись. Тому якщо що, якщо ви сумніваєтесь в тому, що мамка не та, приходьте сьогодні в концерт, на концерт Малевич, і ви офігієте від того, що несеться. Виклик кинуто. Да. Виклик кинуто і тільки нам його приймати. Я вас дуже люблю, насправді. Я просто хочу вас пожмякати, потіскати, співати, будемо і драйвувати, будемо і плакати, і посміхати. Тобто все. У мене ж палітра емоцій на концерті абсолютно різна. І в цьому весь кайф, що ми проживаємо це все разом. Це дуже живий лайф, справжній. Тому просто дуже хочу, щоб ви це побачили і зробили це разом. Ну от, власне, яка творчість різноманітна такі концерти, напевно. Так. Дивись, я собі тако переглянула ще наступне, що останнім часом тебе дуже багато творчих колаборацій, так? Сьогодні буде якийсь сюрприз на сцені? Хтось вийде ще з виконавців до тебе? Я не знаю. Хто приїде, той вийде. В когось залу витягнеш на крайняк. Якщо хтось доїде, то можливо буде. Але насправді кожен, хто приходить на концерт, має всі шанси до мене випротися, бо вчора реально... Ну, вчора я в зал ходила. Я вчора повлазила між рядами, так, в Тернополі. В нас був концерт. І, ну, я взагалі люблю бути ближче до людей. Мені це важливо, відчувати їх. Тому сьогодні ніхто не знає, чим це все закінчиться. Давай тоді скажемо, коли розпочнеться. А коли в нас розпочнеться? В якій годині початок? 19.00, Малевич, я вас чекаю. Народ, я вас люблю дуже, мамка вас любить. Просто приходьте і ви повірте, цей вечір ви не забудете ніколи.
Це буде круто. Тут ми маємо зараз поставити крапку в інтерв'ю, бо час, на жаль, так? Але я думаю, що ми можемо поставити музичну крапку з тою композицією, з якою в нас найбільше ти асоціюєшся, ну, власне, на радіо «Фем». Власне, так. Власне, в будь-яку з епох своєї творчості завжди було скаженим дівчиськом, правда? Була, є і буду, да. От, власне, приходьте цю сьогодні на неї подивитися. Так, цю пісню слухаємо зараз, а вже більше сьогодні ввечері о 19:00.